Президент Трамп віддасть мільйон доларів із власної кишені постраждалим від урагану Гарві. Про таку щедру пожертву повідомили у Білому домі. Дональд Трамп поповнив когорту відомих американців, які допомагають грошима жертвам стихії. Раніше також мільйон доларів пожертвувала голівудська акторка Сандра Балок. Серед добродійників – засновник Фейсбуку Марк Цукерберг, співачка Дженніфер Лопес, Леонардо Ді Капріо і сім'я Кардаш'янів. Кількість загиблих від стихії вже збільшилася до 47 людей, а збитки, завдані ураганом, можуть стати рекордними для США і сягнути 125 мільярдів доларів.